У цей день, 26 січня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2015 році сержант Білокуров Олександр Сергійович. Солдат Білоус Анатолій Анатолійович. Солдат Гага В'ячеслав Олегович. Старший солдат Гаїцький Олександр Володимирович. Солдат Криничко Леонід Іванович. Старший прапорщик Мазур Віталій Віталійович. Солдат Отрішко В'ячеслав Миколайович. Прапорщик Рачок Михайло Петрович. Солдат Синюк Денис Сергійович. Майор Степанок Володимир Іванович. Солдат Стратович Анатолій Гримович. Солдат Таценко Олександр Іванович. Солдат Ткач Андрій Євгенович. У цей день у 2017 році солдат Ксенчук Андрій Сергійович. Солдат Непсов Сергій Олександрович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!